Добрый день, прямая линия «Комсомольская правда», Альбер Один. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте вопрос. Здравствуйте, меня зовут Юра. Александр Максимович, хотел бы спросить, как вот сейчас примирить украинцев, да, вот на ваш взгляд? И почему мы вот так легко разделяемся на два враждующих лагеря, когда, вот, кажется, наоборот, мы должны были бы объединяться, по любому случаю? Доброго дня, пані Юля, доброго дня, шановні читачі газети «Комсомольська правда», радий сьогодні з вами поспілкуватися. Чому нас так легко роз'єднувати? Я думаю, що в нас проходить формування, таке посттоталітарне, пострадянське формування нового суспільства із новим мисленням. Ми вийшли з радянської епохи, з епохи тоталітаризму, а головним принципом управління в цю епоху було «розділяй і володарюй». І нас весь час розділяли на західняків, східняків, православних, католиків, комуністів, націоналістів. І, можливо, і сьогоднішня наш неможлива, а на мою думку так і є, сьогоднішня політика, вона так само будується, на превеликий жаль, не на об'єднавчих, а на роз'єднавчих тенденціях. Політики намагаються спекулювати на відмінностях, щоб показати себе захисниками саме тих чи інших відмінностей. Так історично склалося, що у нас південь, скажімо, південь-схід, північ-захід розвивалися історично як складова частина різних держав, різних імперій. Це наклалося на нашу культуру, ментальність, світовідчуття. І замість того, щоб всі 23 роки незалежності керівництво української держави, українська еліта докладали зусиль, щоб подолати ці відмінності, об'єднати українське суспільство на основі того, що об'єднує, і шукати те, що об'єднує, а не наполягати на тому, що роз'єднує, то, власне, відбувалася спекуляція на таких відмінних цінностях. Тому я думаю, що в подальшому, незалежно, хто буде стояти на чолі держави, хто буде президентом, які сили будуть представлені в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів України. Але кожен високий чиновник, якщо він хоче добра власній державі, якщо він відчуває своє призначення як людини, від якої залежить доля держави, якщо він хоче добра не тільки собі, а своїм дітям, внукам, він повинен максимально думати про те, як об'єднати українське суспільство. Я переконаний, в цьому головна роль саме наша. Тих, хто живе в українській державі. Нам можуть тільки допомогти консультаціями, порадами, досвідом, які, очевидно, що не можна автоматично перенести з будь-якої держави, там, з Німеччини, Англії, Франції, Італії, Польщі тощо. Його можна адаптувати до українського ґрунту. Але зробити так, щоб ми в українській державі були щасливі, були об'єднані, щоб наша держава була могутня і заможна, можемо тільки ми, українці, громадяни української держави. Дякую вам. Смотрите, або скрытый с чего все-таки начать? Вот мне кажется, что главная проблема это являются те же политики, которые всегда идут с главными тезисами на те же выборы, да, вот, о каких-то вот разъединяющих позициях. Вот они, мне кажется, что они главная вот проблема. И мне кажется, что они никогда не уйдут от этого вот такой вот карты, да, на которой они могут сыграть. Вот. Ну, вы разумеете, я спілкуюсь зараз с вами, я мушу оперувати якимись не зовсім прагматичними, а філософськими категоріями. Я так само, як ви, я вболіваю за те, щоб наша держава була суспільство монолітне, держава була заможна і могутня. Я думаю, що нам бракує еліти. Власне, тих людей, які має кожна держава, які має кожна нація, які не виховуються за рік, два, три, навіть за покоління, які формуються сотнями років. Українська еліта винищена. Еліта, ну, від походженням від французької еліти добірний, це найкращі люди, які з покоління в покоління відбираються, формуються по своїй інтелігентності, по освіті, по вихованості, по відданості національним інтересам. Нам сьогодні бракує такої категорії людей, які б могли б стати, знаєте, як казав один український науковець, піднятися на висоту пташиного польоту над всім суспільством, аби оглянути його суспільну панораму, аби побачити, де є проблеми,
де є вихід з цих проблем, і вести суспільство до цього виходу. А таких людей насправді є дуже мало в кожному суспільстві. Нам їх треба плекати. Ми не навчилися ще цінувати людей при житті. От коли людина помирає, ми тоді починаємо шукати, Боже, а який насправді він був цінний чоловік? Як він дбав за Україну, за державу, за навколишніх? Як він мало приділяв увагу собі? А от вміти таких людей поцінувати за життя, віддати їм належне, знаючи, що саме такі люди виведуть суспільство із того посттоталітарного болота, в якому ми перебуваємо, це складна справа. Але я думаю, що це справа становлення суспільства. Не даремно, очевидно, все-таки в Біблії є ось ті 40 Мойсеєвих років. 40 років Мойсей водив пустелею не просто так, водив, очевидно, щоб вимерло старе покоління, в душах якого була рабська психологія. А нове покоління народжено вже не заражене цією психологією. І, власне, це нове покоління вже, скажімо, формувало новий тип суспільства. Очевидно, ми змушені пройти ось це горнило посттоталітарної трансформації суспільства. І ми проблеми будемо відчувати і відчуваємо в усьому, в усіх сферах життя. В суспільній, в гуманітарній, в економічній, в державній, в елітарній тощо. Якщо ми достойно це пройдемо, я оптиміст, я вірю, що ми пройдемо, в тому числі і сьогоднішні трудності. Я переконаний, ми станемо значно сильніші, значно могутніші, значно монолітніші. Я оптиміст. Дякую вам. Ось 23 роки ми вже ходимо, і ще 17. Я не думаю, що, пане Олексію, що тільки тако, що ці роки, так звані 40 Мойсеєвих років, що вони саме такого є 40 і не більше. Я думаю, що це така символічна цифра, а насправді мова йде про покоління, про покоління нових людей. Я дуже перспективно дивлюсь на сьогоднішню молодь, яка вже психологічно, ментально не заражена старими стереотипами бачення життя. З багатшими новими знаннями. Це покоління дуже мобільне. Воно може вчитися не тільки в українських університетах, але і в європейських, в світових. І воно не закрите в прокрустовому ложі тільки нашого посттоталітарного суспільства. Це покоління, яке бачить світ навколо, а не тільки самих в собі. І я переконаний, що нове покоління нас виведе до кращого майбуття. Єдине, що ви повинні усвідомити, всі молоді люди, що ніхто їм такої держави, як вони хочуть, комфортної, не побудує. Тільки вони самі собі її можуть побудувати. Добре, дякую. Добрий день, прямая лінія. Слухаємо ваші питання. Представтеся, будь ласка. Здравствуйте, мене звати Оксана, я з Києва. Хочу у вас такий вопрос узнати. У нас якась непонятна інформаційна політика з восточними жителями. Никто с ними не разговаривает. У меня сложилось такое впечатление. Они сами говорят, что их никто не слышит. Но у вас какое-то такое впечатление, что на них все плюнули и решили уже дальше жить без жителей Донецкой и Луганской областей. Почему так происходит? Спасибо. Пані Оксано, дякую вам за запитання. Я не думаю, що на них всі плюнули, і це я думаю, що помилкове відчуття. Питання в іншому. Питання в тому, що в нас до сьогоднішнього дня, і це треба визнати, була недосконала не тільки інформаційна, а загалом гуманітарна політика. І, власне, ця недосконала політика, вона створила той світовий ґрунт, те підґрунтя, яке стало сприятливим для російської агресії. Я буду називати речі своїми іменами. Так як я тільки що попередньо спілкувався з попередньою додзвонівською, то я, власне, хочу сказати про те, що не велася загальнодержавна політика на ліквідацію відмінностей між різними регіонами України. І розуміючи, що такі відмінності є, розуміючи, що південний схід України, він має значні відмінності, то з точки зору державних діячів треба було робити таким чином політику, а ця політика мала проводитись і через засоби масової інформації, і через школи, через культурні установи, тобто через весь арсенал державного впливу, щоб було якомога більше того, що об'єднує людей незалежно від того, де вони проживають в Україні, щоб відчували максимально себе зближеними мешканці Львова, Донецька, Івано-Франківська, Луганська і тому подібне.
От. А що стосується інформаційної політики, є сьогодні великі проблеми, зрозуміло, тому що там, де сьогодні діють терористичні угруповання, або на тих територіях, які окуповані російськими військами, ну, цілком закономірно, що вони намагаються відключати всі мережі, телебачення, радіо, будь-якого інформаційного впливу, і натомість намагаються, скажімо, через свою інформаційну політику пропонувати свій погляд на життя, на майбутнє держави, України, тих територій тощо. Ми робимо наразі з куліс те, що може робити, все можливе для того, щоб все-таки нас почули у південно-східних регіонах. От, чи то через відновлення телеканалів, радіоканалів, через удосконалення ретрансляції цих каналів, через поширення друкованої продукції тощо. Я думаю, що в міру того, як буде йти до завершення війна, а я вірю, що вона буде, бо кожна війна вона завершиться міром, ми будемо відновлювати повноцінну, тим більше з уваги на ті помилки, які були раніше зроблені, і з уваги на існуючу практику, ми вже знаємо не теоретично, а практично, що треба робити. Ми будемо відновлювати систему теле, радіомовлення, інформаційної політики. От, але таким чином, я повторюю ще раз, щоб пропагувати цінності, подавати цінності, які єднають українців, а не які роз'єднують їх. Дякую. Листовки еще не разбрасывали. Потому что да, так просто сейчас информационно тоже добраться. Ну, насправді, ви питаєте, чи листівки, насправді такі методи так само, вони, по-перше, застосовуються, по-друге, їх дійсно треба застосовувати. Зокрема, на лініях зіткнення різних військових сил, принаймні там, де можуть донести свою інформацію, інформацію від імені української влади до тих територій, які позбавлені інших джерел інформації. Дякую. Добрий день, представьтесь, пожалуйста, і слушаем ваш вопрос. Дякую. Дякую, пані Оксано. Дуже приємно, що ви з Донецька. Прошу. А, Катя. Пані Катю, вам прошу вибачення. Дуже приємно, що ви з Донецька до нас зателефонувалися. У мене, до речі, в Донецьку є навіть у моїй дружини родина. Я був в Донецьку, і я з ностальгією згадую, що ну, тепер спілкування з родиною перервалося. Я переконаний, що Донбас буде в складі України. Я переконаний, що ми зуміємо Донбас відновити і в плані відновлення інфраструктури, і в плані інтеграції чи реінтеграції Донбасу в єдине суспільне тіло України. І тут я, напевно, повинен згадати ту ідею, яку я вже подавав на засіданні Кабінету міністрів України і прем'єр-міністрові Арсенію Яценюку, і яку я озвучував на деяких засіданнях і форумах перед українськими науковцями. Ми сьогодні потребуємо розробки не тільки програми відновлення інфраструктури Донбасу, але й соціогуманітарної реінтеграції там, чи реабілітації, чи я не знаю, який термін вжити, Донбасу. Коли я кажу про ідею напрацювання такої програми, і вона повинна напрацьовуватись на серйозній науковій основі, то я маю на увазі, перш за все, цінності. От. І я це бачу, ну, можливо, тому що я науковець, я бачу таким чином, що, перш за все, ми потребуємо глибинного наукового дослідження, що думають, чим живуть, яке світовідчуття мають, з одної сторони мешканці Донбасу, Б, з другої сторони, ну, полярна частина, скажімо, Галичина і загалом Україна. І при такому дослідженні шукати точки позитивного зіткнення, де мешканці Донбасу і загалом України думають однаково, відчувають однаково світ. І от на базі однакових цінностей, які об'єднують всіх людей, намагатися показати, які ми спільні і що нас єднає. А вже потім через ті всі арсенали, які я тільки що називав, через засоби масової інформації, теле, радіо, програми, кінопродукцію, видання книжок, друковані засоби масової інформації, освіту в школі тощо, нагромаджувати поступово ті цінності, які всіх українців об'єднують. Бо тільки на основі цінностей ми можемо об'єднутися. Я, до речі, тільки що, коли йшов сюди для спілкування з вами, захопив дослідження, яке недавно було продемонстровано на одному з круглих столів
От, автор цього дослідження – це кафедра філософії і соціології Луганського національного університету, от, яка спільно з своїми колегами із Галичини, власне, вже довший час проводить такі дослідження. От, два полярні регіони – Донбас, Галичина. Що роз'єднує, що їх єднає? І от я називаю деякі речі. Скажімо, давайте от ми всі подумаємо, якби так всі робили, щоб шукали єднальних рис. От п'ять обставин, які найбільше радують людей. В Донбасі спілкування з дітьми. 81,3% людей радіють, коли спілкуються з людьми. Ви думаєте, що на Галичині так? Ні, так само. 83,1%. Або спілкування з друзями в Донбасі 79,8%, в Галичині 81,2%. Або стосунки в сім'ї дуже цінними є. В Донбасі 75,2%. От, в Галичині 71,7%. От, якщо ми будемо відштовхуватися від таких цінностей, то ми будемо шукати те, що нас єднає. Або дивіться, уявлення щастя. Ну, насправді, якщо ми, скажімо, дистанціюємо зараз від речей світоглядних, політичних, спекулятивних, на яких людей намагаються роз'єднувати, а будемо говорити про такі життєві речі, які єднають людей, то вони скрізь однаково звучать. От теза. Можна бути щасливим, маючи хорошу сім'ю, друзів, колег по роботі, намагаючись зробити так, щоб усім було добре. В Донбасі таку думку підтримують 53%, в Галичині 51,1%. Ну хіба це не єднальні риси? От. Або зараз ще от назву. Що таке справедливість? Ну, мені здається, що класичне формулювання, що таке справедливість, його, ну, знають або всі, або майже всі. От, справедливість може бути досягнута в суспільстві за умови, якщо людина буде бажати ближньому того, що бажає сама собі. В Донбасі, так думають, 63%, в Галичині 73-45%. Ну, от на базі таких цінностей, що таке щастя? Як ти відчуваєш себе в сім'ї? Як ти відносишся до друзів? Як тобі комфортно жити? Власне, очевидно, треба і шукати порозуміння у всьому суспільстві, от, дати можливість науковцям, історикам, архівістам розібратися в складних історичних реаліях і дати їхнє трактування. До речі, в цьому контексті я доклав великих зусиль, щоб відновити статус Інституту національної пам'яті, який свого часу був заснований, власне, як центральна державна установа для того, щоб трактувати складні, аполітично, апартійно, трактувати складні сторінки української історії і подавати їх суспільству, і на основі спільного трактування єднати суспільство. От в часи Януковича цю інституцію намагалися знівелювати і зробити її, з неї ще одну наукову інституцію по історії. У нас наукової інституції дає достатньо багато. А от така інституція, скажімо, як у Польщі та в інших країнах, яка, власне, називається Інститут національної пам'яті, і яка займається тим, щоб на основі спільності історії єднати суспільство, от у нас такої інституції не було. Я сьогодні працюю над тим, що ця інституція повноцінно запрацювала. Дякую. Ви нам не слишком зможете стати, чи вам можна? Ну, ще какие-то є. Та, я це дослідження залишу вам, це воно цінне, тому що, по-перше, я цього один з авторів цього дослідження, це професор Ілля Кононов, професор Луганського національного університету. Я, як науковець, кандидат наук, я достатньо давно його знаю. Я запрошував на ті наукові конференції, які я організовував. Він мене запрошував свого часу до Луганської національної конференції. Я знаю, що він питанням дослідження полярностей суспільних, що таке Галичина, що таке Донбас, займається довший час. І це останнє дослідження в контексті тої війни, яка сьогодні триває на Донбасі. От. Я, власне, намагаюся оперувати такими поняттями науковими і на їх основі, не на спекулятивних якихось тезах, які є в суспільстві, а на основі таких наукових пошуків шукати виходу з ситуації, яка є. Тим більше, що там Луганська, Івано-Франківська, вчені звідти. Так, так, звичайно ж так. Добрий день. Представьтесь, пожалуйста, и задайте, пожалуйста, вас вопрос. Здравствуйте, меня зовут Дмитрий, я из Киева. У меня такой вопрос. Назовите проблемы украинской пропаганды, из-за которой мы проигрываем в информационной войне. Дякую, пане Дмитре. Я не можу сказати, що це є одна проблема. Я можу сказати так, що, скажімо, інформаційна політика до сьогоднішнього дня будувалась таким чином, що практично український інформаційний простір, тут я процитую відомого режисера Юрія Ільєнка, вже достатньо давно виявився окупованим. І коли розпочалася сучасна російсько-українська війна, то український інформаційний простір виявився як той дірявий щит.
класично сьогодні всі розуміють, що складовою частиною будь-якої війни, особливо в сучасних умовах, є інформаційна складова. Ворог спочатку обробляє своє суспільство, готуючи його до війни проти потенційного об'єкта нападу. Потім обробляє то суспільство, на яке збирається напасти, обґрунтовуючи, чому він нападає на це суспільство. І, очевидно, ми повинні розуміти, що якщо ми кажемо про наші інформаційні проблеми, вони виникли не рік назад, не два роки назад. Я думаю, що протягом всіх років незалежності Росія вела політику, щоб залишити Україну у фарватері своєї політики, щоб Україна завжди залишалася квазідержавою, щоб вона не була повноцінною державою, щоб вона була підпорядкована російській політиці. От. І для цього використовували всі методи, тим більше, що Росія, як спадкоємець Радянського Союзу, вона залишила за собою всі ті напрацювання, які були, зокрема і в пропагандистській сфері, в інформаційній політиці, і ту потужну мережу, яка є в світі. От. І все це працювало на Україну. Російський інформаційний продукт працював на Україну, і українська влада, особливо в останній період, коли був режим Януковича, не те, що не робила цьому спротив, а вона навіть цьому сприяла. В результаті так виявилося, що перед початком російсько-української війни наша армія була роззброєна, наша служба безпеки була зліквідована майже, наша інформаційна мережа і політика була повністю знівельована. Всі ці роки в Україні, навіть через, здавалось би, абсолютно нейтральний інформаційний продукт, теле, радіо, книжкові тощо, пропагувався інший спосіб життя, російський спосіб життя. Я вже не кажу про агресивну, антиукраїнську, антидержавну, українофобську політику. Навіть сьогодні ви можете пройти мережею магазинів і знайти достатньо багато книжок, в яких просто українці зображуються такими собі дебілами, в яких доказується про те, що українська держава не має права на існування, в яких все українське принижується. Ви уявляєте, щоби це могла допустити будь-яка інша цивілізована держава? Візьміть там наших сусідів, там Польщу, Чехію, Німеччину тощо. Очевидно, що ні. І, власне, така системна, масована, довгострокова, довготривала політика, яка велася багато років, вона й привела до того, що сьогодні ми маємо те, що маємо. На превеликий жаль. Ми змушені сьогодні відновлювати і боєздатність української армії, і боєздатність української розвідки служби безпеки, і відповідну українську державну інформаційну політику. А відновлення такої політики, це в собі криє дві основні складові – технічну і змістовну. Технічна – це захист, як мінімум, наших радіотелепередавальних станцій, є така проблема. Це удосконалення мережі мовлення, це формування мовлення не тільки на Україну, але й на світ, іномовлення. Але в великій мірі це і змістовна складова, це відповідний контент. Коли я кажу про контент, то, очевидно, це і відбиття оперативно тих інформаційних атак, які йдуть з боку російського агресора, але одночасно і пропаганда цінностей, які в умовах війни повинні об'єднати все українське суспільство. І ще одне. Демократія – це така дуже крихка конструкція, яка дуже важко захищається. І коли я про це кажу, наведу один приклад. Скажіть мені, будь ласка, як в умовах війни, коли 90% засобів масової інформації є приватними, як їх спонукати захищати в умовах війни український інтерес і проводити проукраїнську політику? Адже у цих засобах масової інформації є свій власник. І цей власник далеко не завжди мислить українськими державними інтересами. Якщо ми будуємо демократію, держава не може втручатися в редакційну політику приватних засобів масової інформації. І якщо вона почне втручатися, то ми потім можемо мати пірову перемогу. Ми переможемо агресора, але ми можемо піти хибним шляхом побудови авторитарного, тоталітарного суспільства, а не демократичного. От як поєднати сьогодні, скажімо, і намагання держави вибудувати адекватну інформаційну політику, і в той же час не втручатися у редакційну політику приватних засобів масової інформації, яких, я ще раз наголошую, 90% в Україні. Є багато проблем, я не кажу, що всі ми вже знаємо, як їх вирішувати, тому що ні влада, ні суспільство не готові були до ведення війни. Ми думали, що ця біда нас обмине. Те, що ми мали отримати на початку 90-х, воно все-таки нас наздогнало.
в другій декаді 21-го століття. І повторю ще, ми зараз всі вчимося, як вибудовувати правильну політику в таких умовах. Дякую. Спасибо, Дарте. Вот вы, ну, сразу по ходу поддерживаете запреты вот некоторых российских фильмов, я говорю, там «Белая гвардия», подумают, то, что было нашумевшее, да, может быть, нужно нашу какую-то продукцию создать для того, чтобы это вот отодвинуть, да, и на телевидении, и в кинотеатрах тоже, потому что, ну, «Белая гвардия» там вообще, по сути, было сделано по Булгакову, есть там некоторые отступления не совсем корректные, но довольно близко к тексту, и называть там Булгакова каким-то, ну, все равно он великий писатель, как бы он не совсем, может быть, позитивно относился к украинскому языку, да, в этом мы, может быть, ну, я лично не согласен с ним, но ну, взагалі ми сьогодні ведемо мову про дуже важливу проблему, як взагалі ставитися до російського інформаційного продукту в Україні. І ми говоримо не тільки про фільм, там, дивіться, ми сьогодні говоримо про книжку. На українському ринку 80% книжок, виданих в Росії. Розумієте? 20% в Україні. Серед тих, що 20% в Україні, велика частка російськомовна. Там заголовки часто бувають. Якщо ми говоримо про...